9 серпня. Завтра останній тренувальний день літа, субота. Студенти всі роз'їжджаються. Визначилось, прощають усі спортсмени нашого атлета. Обустроїтесь, посвято студенти прийдете. Спортом вікайте, займайтеся. Кожен так відпишеться, чи є три початку, то находить. Не позорте наш атлет, наш ворог не позорте. Поспідайте форму, чи відпишіться в групі. Хто як тренується, дівчата теж знають, наші спортсменки поступали. Деякі так, інститут фізкультури. Молодці, не позорте нас. Так, давайте, займайтеся любим спортом так. Поддерживаю. Продолжение следует...